Остання формула. Отака. Що склала жовтий колір і білий. Треба до кінця вже скласти кубик. Наприклад, шукаєте по нижньому слої. Так, два червоних. Шукаєте червоний. І так кладете докупи, тримаєте, щоб червоний дивився вправо. І робите таку форму. 2 рази вверх, 2 рази в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Зараз ще раз покажу. Таке. 2 рази вверх, 2 рази в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Останній раз показую вам. Отак. 2 рази вверх, 2 рази в бік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Склався кубик. І ви майже навчилися складати остання формула. Може бути найважкіша для вас. Може бути найважкішою. Мені найважкіше. Коротше, може бути така формула. Дивіться, що ні одного немає. Бачите, синього немає, зеленого так. Що немає. Треба 2 рази цю формулу зробити. Цю, що я показував для зборки. 2 рази. Склався кубик. Складь мене що вже другий раз. Склався кубик. Труля, ви навчилися складати кубик 2 на 2 на 2. І кладете отаку тичку, не отаку, бо буде погано. Потім буду викладати, як складати кубик Рубік 3 на 3 на 3. До побачення, з вами був Люк ТВ. Показую, як складати кубик Рубік 2 на 2. Па-па.